У Київському ботанічному саду оселився майстер Йода. Герой «Зоряних війн» став окрасою алеї сили і знання. Її облаштували столичні фанати легендарної космічної саги. Максим і трирічна Злата роблять селфі з новим мешканцем столичного ботсаду. Подивитися на майстра Йоду прийшли усією сім'єю. Як не твій улюблений герой у «Зоряних війнах»? Йода. Мені фанати, ну, любим. Джордж Лукас теж форевер. Да прибує з вами сила телеканалу «Інтер». Алея сили і знання у ботанічному – справа рук 13 столичних активістів. Під костюмами кіногероїв ховаються домогосподарка, юрист, актриса, бухгалтер і повар. Всі вони – поцінювачі «Зоряних війн». А тут організувати просто таке спокійне місце, релаксу, відпочинку. Скульптуру Йоди робили українські майстри. За словами активістів, до цього подібна була тільки в Австралії. Чому саме Йода? Насправді, тому що це символ такого якогось доброї, спокійної сили. Цьогоріч від дня прем'єри першого епізоду культової саги виповнилося рівно 40 років. Київські фанати кажуть, збіг. Якщо чесно, ми навіть не знали. Це зорі так співпали, що от якраз цього року ми зробили це відкриття. У планах активістів облаштувати неподалік озеро та встановити лавочки. Сподіваються, що алею сили та знання вподобають не лише фанати «Зоряних війн», а й просто романтики. Да прибуде з вами сила! Поліна Спасенко, Сергій Ведмідь. Новини телеканал «Інтер».